Ну, пообщавшись здесь в зале, посмотрел, сколько много посетителей пришло на выставку. Я понял одно, что Андрей был великим патриотом. Он очень любил свою родину, свой народ. Я думаю, чтобы, если бы у каждого из нас была хотя бы хоть капля той любви от Антонюка к своей родине, к своему народу, у нас бы в жизни было все прекрасно, как прекрасно его полотно. А ще я хотіла б зазначити, що буквально вчора ввечері нами було встановлено пам'ятну табличку на місці, де, я вірю, буде збудовано сквер пам'яті Андрія Антонюка, який був запропонований і прийнято було рішення про створення цього скверу ще в 2015 році. На превеликий жаль, сьогодні ще юридичні документи не завершені, не оформлені, але ми готові, і всі шанувальники творчості Андрія Даниловича готові долучитися до того, щоб дбати за цим місцем, дбати за цим сквером, для того, щоб сквер пам'яті Антонюка став справжнім місцем зустрічі митців, талановитих людей Миколаївщини та простих містян, які, на превеликий жаль, ще не всі близько знайомі з творчістю народного художника, могли б спілкуватися, могли б обмінюватися думками і завжди пам'ятати, з ким ми жили в цьому місті. Мені пощастило, і я дуже пишаюсь тим, що особисто знала Андрія Даниловича Антонюка, великого майстра, великого патріота українського народу, України та Миколаївщини. Андрій Данилович володів неймовірною енергетикою, енергетикою творіння, любові, добра. Він вкладав свою енергію в свої картини, в свої творіння. Він наповнював їх почуттям, співчуттям до української трагедії, співчуттям болі, але завжди вірив і був сповнений надією на те, що Україну чекає світле та щасливе майбутнє.